Добрий вечір, шановні телеглядачі. Є можливість задати важливі запитання президенту України Петру Порошенку. Пане президенте, добрий вечір. Мої вітання. У вас був дуже насичений тиждень міжнародного спрямування, і ми саме про це хотіли сьогодні з вами поспілкуватися. Петр Алексеевич, спасибо. Вы общались лично с Трампом. Была официальная часть, о ней нам все известно. Что-то осталось за кадром. Расскажите какой-то бэкстейдж, если можно, что вы после этого визита приписываете к своим плюсам, а что к минусам? Возможно, что-то вы планировали, но оно не удалось. А если можно, в качестве увертюры расскажите о рукопожатии, потому что Трамп известен своим рукопожатием. Как вы прошли эту стадию? Стосовно рукостискання, це було рукостискання партнерів, і я впевнений в тому, що атмосфера загальна, яка починається з рукостискання, була дуже дружня, дуже партнерська, дуже надійна, і я себе відчував дуже комфортно. Щодо формату візиту, що ви почули в офіційній частині, що в неофіційній. Завдання перед нами стояли надзвичайно важливі. І хочу зразу же зняти будь-які інсинуації про те, що візит, дроп-ін, тільки сфотографуватися. Нам це було не потрібно. Ніяких фотокарток, нічого би це не додало. Важливість, стратегічна важливість візиту. Чому цей візит може вважатися історичним? Тому що це не просто перше зустріч, перше знайомство лідера Сполучених Штатів Америки і вашого покорного слуги. Тому що ми мали дуже важливе завдання, щоб обмінятися думками і, якщо хочете, озброїти аргументами напередодні тих багатосторонніх і двосторонніх зустрічей, які відбудуться в Гамбурзі в форматі Великої Двадцятки. І це завдання 100% вдалося, тому що були надані не просто аргументи, а матеріали, докази, фотокартки, карти, документи, шеврони і багато інших речей, які чітко доводять російську присутність на Донбасі. Моя мета як президента, мета спільної світової коаліції є принести мир на українську землю. І чіткість пріоритетів, плани, що і коли будемо робити, координація зусиль, починаючи в Організації Об'єднаних Націй, закінчуючи НАТО і трансатлантичним співробітництвом, це все вдалося реально обговорити. Друга позиція – це є те, що безпрецедентно, фактично цього ніколи не було, коли в один день були дуже добре організовані зустрічі з всіма основними гравцями нової адміністрації. Це була і енергетична співпраця з міністром енергетики Пері, і торговельна співпраця, двостороннє розширення, інвестиційний клімат з міністром торгівлі Росом, і співпраця в форматі міжпарламентському, яка продовжила підписане Парубієм меморандум про співпрацю, де ми фактично досягнули дуже важливої, якщо раніше, під час мого першого візиту в Сполучені Штати Америки, де країна продемонструвала потужну двохпартійну підтримку не просто України, українського народу, української влади, то на сьогоднішній день ми можемо казати, що це не просто парламентська, конгресова і сенатська підтримка, а це вже підтримка виконавчої влади. Де-факто можна говорити, що Україна об'єднала всю Америку. І сьогодні, я думаю, що це було абсолютно чітко видно, і я дуже задоволений підсумками цього візиту. Пане президенте, ви говорите про історичність цього моменту, хоча журналісти можуть іноді перебільшувати факти. Чому ви вважаєте, що він історичний? Мабуть, ж не лише в тому, що ми зустрілися з Трампом раніше за Путіна. Слухайте, ще раз кажу, що мова не йдеться в тому, що ми змагаємося, хто перший зустрінеться, а мова в тому, щоб наші партнери стратегічні, нова адміністрація, новий президент Сполучених Штатів Америки були дуже добре пробріфінговані і мали чітку аргументацію. Ми його цією аргументацією озброїли. Тут мова не йшлася про змагання. Щодо головних досягнень візиту. Позиція перша. Не випадково, що саме під час перебування української делегації були оприлюднені нові санкції Сполучених Штатів Америки проти Росії і продовжені старі.
не випадково, що ми обговорили питання санкцій, які були проголосовані в Сенаті, обговорили їх і в Конгресі, і в адміністрації. В першу чергу нас хвилює, і ми маємо це використати. Це санкції, які присвячені Північному потоку-2. Це надзвичайно серйозна загроза для України, яку формує Російська Федерація, головна мета якої не є абсолютно аж ніяк, ні економічна, ні енергетична, мета позбавити Україну 2 мільярдів доларів, які Україна отримує за транзит. Це помста за Стокгольм, це помста за рішучі антикорупційні реформи в енергетичній сфері, і Сполучені Штати Америки продемонстрували нам повну підтримку, яка була закладена в рішення, яке було прийнято, в тому числі під час перебування української делегації. Третя позиція – це прийнята Світовим банком. Ми проговорили про це з президентом Світового банку паном Кімом, з президентом Міжнародної фінансової корпорації, стратегії Світового банку щодо України. Це є пряма стратегія підтримки реформ, яку всі інструменти якої сьогодні знаходяться в Світовому банку. І уточнення, деталізація плану реформ з Міжнародним валютним фондом, де ми отримали повне задоволення тими темпами і реформ і рішучістю нашої команди в їх імплементації. І ще одна надзвичайно важлива позиція, що всі переговори, які пройшли з членами нової команди, ну, наприклад, переговори з міністром енергетики Пері. Перша домовленість, що можемо зараз, думаю, що це оприлюднити вже, що в серпні місяці відбудеться візит в Україну міністра Пері. Буде присвячено, у нас є багато про що говорити, і участь американських компаній в приватизації енергетичних компаній, як енергозбуту, так і генерації. Друга позиція. Ви знаєте, що після захоплення українських підприємств на окупованій території ми відмовилися від купівлі вугілля з окупованих територій. І для забезпечення прозорості енергетичного ринку ми домовилися про те, що американське вугілля з Пенсільванії за конкурентними цінами. У нас буде повне сприяння і департаменту Міністерства торгівлі, і Міністерства енергетики, і нової адміністрації Конгресу. Ми будемо мати гарантоване постачання мінімум 2 мільйонів тонн вугілля. Для цього створено всі умови, зараз мають лише заключатися контракти по енергетичній безпечності, безпеки. Енергетична безпека полягає також і в тому, щодо ядерної енергетики. І тут ми збільшуємо значно, як я і наголосив два тижні тому, долю американських постачальників ядерного палива Westinghouse в Україні. Я сподіваюся, що нам вдасться це зробити до 55%. Ми продовжуємо будівництво заводу по відпрацьованому ядерному паливу, да. І це також ми злізаємо з крюка, який на сьогоднішній день думає, що нас тримає Російська Федерація по відпрацьованому ядерному паливу. Цього не буде. І низка, більше 20 компаній, які на сьогоднішній день зацікавлені в Україні, ми вийшли на абсолютно конкретні прямі результати. Це лише одне міністерство. Хочу окремо наголосити про зустріч в Пентагоні. Слухайте, ну це просто емоційно, знаєте. Ти приходиш вперше на сходах Пентагону, звучить український гімн, є українські прапори, виставлені представники всіх військ Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І коли наша делегація була в Пентагоні, ми почули дуже такі надихаючі слова міністра оборони Сполучених Штатів Америки, колишнього генерала, керівника морської піхоти Сполучених Штатів Америки Матіса, де він сказав декілька важливих речей. Річ перша. Ми дуже добре проінформовані про стан справ в Збройних силах України. Ми пишаємося тим, що вам вдалося зробити, і ми пишаємося вашими Збройними силами. І був присутній начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал армії Муженко. Він каже, ми знаємо Віктора, це справжній герой. Ми дуже тішимося тому, що вам вдалося зробити за 3 роки. Ви маєте цим пишатися. Він сказав про те, що це не просто там жест ввічливості, це думка всіх американських
адвайзерів, експертів, радників, які зараз працюють, в тому числі і чотиризв'язні генерали, в тому числі і колишні керівники генерала Матіса, зараз працюють в Збройних силах України. Зараз, до речі, делегація саме в ці години присутня в Києві. І він каже, що я буду робити все можливе для того, щоб розширити нашу оборонну співпрацю, забезпечити вирішення питань про надання Україні оборонної зброї. І це було, ну, великим успіхом. Дуже важлива деталь, на яку я звернув увагу, що буквально там в Пентагоні, в кабінеті міністра оборони, є годинники з 8 чи 10 точок світу. Я сказав, що по центру стоїть Київ. І це є дуже важлива характеристика той пріоритету, який Україна займає, в тому числі в оборонній політиці Сполучених Штатів Америки. І ми домовилися про те, що зараз завершується підготовка угоди про постачання оборонної зброї, завершується угода про військово-технічну співпрацю, по співпраці в науково-дослідних розробках і багато інших угод з оборонним відомством, які без цього візиту відкладалися би набагато довше. Петро Олексійович, я б хотіла уточнити по санкціям. Так, Сенат узаконив санкції щодо Росії, причому в великої більшості голосів. Але палата представників трошечки їх загальмувала, і не виключено, що вони будуть пом'якшені. І пишуть ті самі американські журналісти про те, що це зайвий раз доводить те, що Трамп не відмовився від ідеї щодо потепління з Росією. Що ви думаєте, я хотів би категорично спростувати цю позицію. Ми мали дуже ґрунтовну розмову і з Полом Райаном, і з лідером демократичної меншості в Сенаті Пелосі стосовно того, що в Конгресі існує повна підтримка санкцій, і мова йдеться, або дискусія йдеться виключно про повноваження президента щодо того, чи має президент одноосібно скасовувати санкції, чи для цього буде потрібна певна обговорення в Сенаті. Щодо змістовної частини, я дискусії не бачу. Я думаю, що вони будуть проговорені під час візиту президента Сполучених Штатів Америки до Європи. Але рішення щодо чітких санкцій за невиконання Мінських угод існує абсолютно повний консенсус. І це в тому числі є результатом нашої ефективної співпраці з нашими партнерами Сполучених Штатів Америки. І крім того, Сполучені Штати Америки повинні відігравати ту саму роль лідера щодо координації і об'єднання трансатлантичної співпраці і координації санкцій в межах Великої Сімки і в межах разом з Європейським Союзом. В іншому випадку ці санкції були б неефективні. І ви бачили, що одразу вже після Вашингтону я о 6 ранку прилетів до Брюсселя, взяв участь в саміті Європейської народної партії, яка передувала рішенню Ради Європейського Союзу про продовження санкцій. Це було 22 червня, якраз під час мого перебування. І я дуже дякую всім лідерам 28 країнам, членам Європейського Союзу за потужне і одноголосне рішення про продовження санкцій проти Російської Федерації в зв'язку з невиконанням Мінських угод. І це є те, чого ми чекаємо від наших партнерів. Ми чекаємо єдності, і це відбулося. І ми чекаємо солідарності з Україною, і це теж відбулося. Петро Олексійович, а почему итогом всех этих плодотворных встреч не стало никакое подписание документов конкретных? Вы это не планировали? И есть ли какой-то график подписания конкретных документов? Теперь, допустим, Пентагон. Вы говорите об оборонных соглашениях. Идет ли речь о летальном оружии? И если мы говорим об МВФ, да, у МВФ есть конкретные требования к нам сейчас. Они связаны, в частности, с пенсионной реформой, с земельной реформой. У нас пока это все буксует. Нет, насколько... дозвольте с вами не погодитися. Нічого в нас не буксує. У нас є час до кінця поточного року для того, щоб були прийняті важливі реформи. Зараз обговорюються конкретні тексти законопроєктів, обговорюються урядом. Позиція пенсійної реформи. Ми пройшли обговорення на Національній раді реформ. Я задоволений тим, що абсолютно більшість моїх зауважень уряд врахував і оновлений законопроект передав до парламенту. Ми чекаємо, що парламент найближчим часом його розгляне. Щодо оборонних угод,
Ми сьогодні маємо фактично погоджений текст. Ми теж можу сказати, що протягом 2-3 місяців чекаємо візит міністра оборони Сполучених Штатів Америки до України. І під час цього візиту ми сподіваємося, що угоди будуть підписані. Але наголошую на тому, що це не зупиняє процес надання України, ми говоримо зараз термінологію оборонної зброї, не говорячи про літальну зброю, бо це те, що ми поставили пріоритетом. Там і процес надання оборонної зброї йде дуже-дуже активно. Більше того, під час зустрічі з міністром оборони, що було підтверджено під час зустрічі в Білому домі, позиція щодо постачання оборонної зброї спробують вирішити ще в межах поточного бюджетного року. Ви знаєте, що він йдеться до жовтня, і ми також чекаємо, що ці позиції будуть прийняті і реалізовані. Так що жодного скепсису, це абсолютно чіткі, конкретні угоди, які безпрецедентні, які Україна ніколи не мала в наших відносинах з Сполученими Штатами Америки. Якщо сказати, головні мої враження від візиту в Сполучені Штати і від зустрічі з президентом Трампом, він, ключова його позиція була не давати поради, а він чітко запитував: Петро, чим тобі допомогти? Це позиція справжнього партнера, справжнього друга України. Він пообіцяв допомогти? Очевидно. Пане президенте, якщо говорити, знову ж таки, про ваш візит до Брюсселю, є точка зору, що деякі з політиків, європейських політиків, побачили в вашому візиті до Америки намагання вибудувати іншу українську стратегію врегулювання конфлікту на Донбасі, тобто залучити Америку до врегулювання конфлікту, але при цьому залишити обабіч Європу. Чи не правда чи це? І, можливо, вам дійсно довелося приїхати до Брюсселя, аби заспокоїти європейських лідерів? Позиція перша. Ми мали дуже важливу місію, бо для нас було життєво важливим продовження санкцій проти Росії і, відповідно, збереження підстави для цих санкцій мінських домовленостей. Бо санкції запроваджуються саме тому, що не виконуються Російською Федерацією мінські домовленості. Друга позиція. Чому це було так важливо? Що ще з і, до речі, і візит в Сполучені Штати був такий важливий. Якщо ви згадаєте осінь минулого року, очікування Російської Федерації і деяких у нас всередині країни, знаєте, зрада все кінець все пропало, були наступні. Напередодні вибори в Сполучених Штатах Америки, напередодні вибори в ключових країнах Європейського Союзу, прийдуть нові лідери, вони не зв'язані ні з чим, ближче до Росії, так вони думали. І нарешті, само собою, санкції будуть скасовані. І нарешті здійсниться мрія Путіна, що Україна залишиться сам на сам з Російською Федерацією, з країною-агресою під час проведення агресії проти суверенної незалежної України. І саме тому дуже важливим завданням мене як президента, нашого зовнішньополітичного відомства, всієї структури влади в Україні залишалося наступне. Донести аргументацію, наскільки важливо збереження санкцій. Нова адміністрація Сполучених Штатів Америки приймає надзвичайно важливе історичне рішення. Санкції будуть продовжені аж до повного виконання мінських домовленостей. Пройшли вибори в Австрії, пройшли вибори в Нідерландах, пройшли вибори в Великій Британії. Прийшли вибори Франції, країні члені нормандського формату, і саме тому нові лідери, або ті, хто збереглися, або нові лідери, які прийшли, прийняли рішення про продовження санкцій проти Російської Федерації. Отже, мрії Путіна про те, що йому вдасться зруйнувати європейську єдність, що йому вдасться зруйнувати солідарність з Україною, не здійснилося. І саме в тому важливо, бо це перше рішення проти Російської Федерації після цих виборів. Ми хочемо лише замотивувати Росію бути за столом переговорів, забрати свої війська з української землі, забрати свою зброю, відпустити заручників, перестати нападати на спеціальну моніторингову місію ОБСЄ і дозволити мені, як президенту України, принести мир на українську землю. Бо теза
там Порошенко має закінчити війну і Порошенко має принести мир, ми зробили все для того. Під час мого перебування в Сполучених Штатах Америки виповнювалося рівно 3 роки після того, як я через тиждень, трохи більше ніж через тиждень після обрання президентом, оголосив одностороннє припинення вогню. Запропонував зробити те саме тій стороні, забрати війська і припинити війну. Все, що треба було зробити, мною було зроблено. Але миритися з тим, що за лінії зіткнення чи із-за лінії фронту будуть розстрілювати українських солдат, а ми будемо не відповідати, я як Верховний Головнокомандувач не можу і буду захищати кожен клаптик української землі, незважаючи на те, що деякі представники опозиційних сил пропонують відрізати цю землю, подарувати її Путіну і в такий спосіб реалізувати закон про окуповані території. Ні, не дочекаються, ми будемо забезпечувати повернення українського суверенітету на окупований Донбас. І ще одна дуже важлива позиція. Ми дійсно маємо дуже велику дипломатичну активність. Це не просто візит до Вашингтону, це не просто візит до Брюсселю, зустрічі з Меркель, з лідерами Євросоюзу. Це ми чекаємо найближчим часом візит, ну, мій візит в понеділок буде до Парижу і перші переговори з президентом Франції Макроном. Дуже важливі переговори. Ми чекаємо вже в липні візит Державного секретаря Сполучених Штатів Америки Тілерсона в Київ, де також будуть продовжені наші напрацювання в Вашингтоні. Ми чекаємо візит Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Гутьєреша. Ми чекаємо візит Генерального секретаря НАТО Столтенберга, який також відбудеться в липні. І ви бачите, що ця активність є надзвичайно велика, і це дозволяє нам і тримати солідарність, і забезпечувати економічну співпрацю, підтримку реформ і покращення інвестиційного клімату. І ще одне дуже важливе моє враження від відвідання Брюсселю. Перше, було продемонстровано, що керівництво Європейського Союзу не просто вивчає українську мову, а дуже добре нею володіє. І це, можливо, перше, коли Україна почала відігравати дуже важливу роль в порядку денному Європейського Союзу. І це яскраве підтвердження того, що багато років після того, як країна була об'єктом зовнішньої політики, Україна дійсно впливає на ключові зовнішньополітичні рішення світу. Петро Олексійович, дуже багато пише міжнародна преса про те, що саме зараз оця активізація міжнародних і ваших, в тому числі, зустрічей з Макроном анонсованих, з Меркель, з Трампом, свідчить про наявність якогось нового плану щодо врегулювання ситуації на Донбасі, поза Мінськом. Взагалі, чи можна цьому вірити? Це так і зараз нібито відбувається на фінальній стадії узгодження позицій Європи, Сполучених Штатів і України. Можна цьому вірити чи ні? Я ще раз наголошую, моя мета – принести мир на українську землю. Ми маємо надійне і тверде партнерство і з боку канцлера Німеччини, і з боку, це вже було твердо наголошено, президента Франції, за що йому надзвичайно вдячний Макрону. І рішення Ради Євросоюзу підтверджують про те, що Німеччина і Франція представляють всі 28 країн-членів Євросоюзу. Маємо тверду позицію країн Великої Сімки і зараз позицію Сполучених Штатів Америки. Ми стоїмо за збереження нормандського формату і мінських домовленостей і будемо лише вітати і отримали підтвердження цього, підвищення ролі Сполучених Штатів Америки в цьому процесі. Використання, якщо хочете, першого факту зустрічі, яка, я не знаю, коли вона відбудеться, американського президента з президентом Путіним, для того, щоб переконати Путіна в абсолютній безперспективності спроб тиску на Україну. Проект Новоросії народ України за ці 3 роки поховав. Дуже добре, фактично, відновлені, народжені Збройні Сили України не дають жодної можливості, жодної надії на будь-яке просування на подальшу територію України. І, фактично, мінські домовленості з виведенням російських військ залишаються безальтернативним, дуже важливим інструментом деокупації. Що ми можемо, на що ми можемо розраховувати і які нам уточнення подальше потрібні? Все дуже просто. Мова йдеться про
дорожню карту Мінського процесу, де чітко буде прив'язані вже дати, що і коли має бути виконано. Абсолютний консенсус існує, що першим має бути імплементований безпековий пакет, має бути принесений мир, мають бути виведені війська, мають бути взяти під контроль кордон силами ОБСЄ або навіть миротворців. Має бути забезпечена робота спеціальної моніторингової місії, мають бути звільнені заручники. Я, до речі, хотів би сказати, що це було дуже емоційно, бо я віце-президенту Пенсу, людина, ну, політик з великої літери, людина, яка точно, я знаю, він віруюча людина і має Україну в своєму серці. І я йому передав листи батьків заручників, які були написані на нього і на президента, з проханням допомогти. І я не маю жодного сумніву, що в переговорах американських партнерів з Російською Федерацією питання заручників також буде стояти на першому місці, а ми маємо повернути наших хлопців і дівчат додому. Отже, ще раз я можу наголосити, цей тиждень зовнішньополітичної активності є дуже вдалим завершенням фактично травневого і червневого успіху України. Бо саме за ці два місяці ми маємо безвіз, і сьогодні вже величезна кількість українців скористалася правом безвізових подорожей і остаточно прощавай Російській Федерації. Ми маємо виграш Стокгольмського арбітражі, який поклав край корупційному контракту, який був підписаний з Російською Федерацією попереднім керівництвом уряду. Ми маємо абсолютно успіх в ратифікації угоди по асоціації. І можу сказати вам ще одну приємну новину, що в липні місяці процедура ратифікації буде вже завершена, вже не залишилось жодних політичних рішень. І на саміті Україна-ЄС, який відбудеться в липні, ми будемо святкувати завершення ратифікації. З 1 вересня ця надзвичайно важлива стратегічна угода з Європейським Союзом вступить в дію. Ну і тиждень же ж не завершується. З понеділка ви так само продовжуєте європейське турне. Так само бажаємо нам успіхів на переговорах з Францією для того, щоб мета наблизити мир в цій країні сталася якомога швидше. Дуже дякую вам. Радий був бачити вас. Дякую. Дякуємо.